Близько 200 гривень за розподіл блакитного палива. Такий тариф пропонують встановити газовики Вінниччини у новому опалювальному сезоні. Кажуть, він не переглядався із грудня 2016-го і на сьогодні становить лише 10% від загальної вартості газу. За цей період ми накопичили вже близько 900 мільйонів гривень збитків, тобто мова йде про майже 1 мільярд. Окрім того, дзеркально накопичено збитки перед групою «Нафтогаз», які знову ж таки не покриті в тарифі. Серед основних проблем – витрати на технологічний газ, що використовують для запуску систем. Національний регулятор заклав у тариф його вартість 6 тисяч гривень за 1000 кубів, а на ринку вона вдвічі більша. На даний момент це основна стаття, яка приносить нам близько 300 мільйонів гривень наших прямих збитків щороку. Левова частка грошей іде на матеріали та послуги, необхідні для щоденної роботи підприємства, як от паливно-мастильні матеріали та електроенергія. Кажуть, на них витрачають 65 мільйонів гривень, що утричі більше закладеної НКРЕКП норми. Катастрофічно не вистачає і на капітальний ремонт та модернізацію мереж. Це призводить виключно до того, що накопичується кількість газопроводів, які стають аварійними. Тобто їх кількість з кожним роком стає більше. По великому рахунку, якщо може настати момент, коли ми будемо змушені відключати певні ділянки газопроводів, тому що вони не витримують жодної критики з точки зору безпеки і безперебійності газопостачання. Не менш серйозні проблеми і з кадрами. У Вінницягазі констатують, за 5 тисяч гривень ніхто працювати не хоче. А саме стільки дозволяє платити регулятор. Люди тікають на інші підприємства. Кожного дня звільняються люди. І це ставить під загрозу саме от проходження опалювального сезону, тому що банальний виклик на 104, і якщо від нас звільняються слюсарі, то просто може настати момент, коли просто не буде кого послати на цей виклик. У Вінницягазі пропонують перерозподілити складові тарифу та збільшити їхню частку. Кажуть, на гаманцях вінничан це не відіб'ється. Переконані, у діючому тарифі достатньо ресурсу, аби кожне підприємство, дотичне до поставок газу, отримало адекватну частку. Тетяна Орлова, Сергій Кошарський, новини, телеканал «Віта».